У центральному матчі 20-го туру Кривбас приймав Луганську «Зорю», з якою у першому колі на виїзді розписав бойову нічию 2-2. Криворізька команда вийшла на гру в бойовому настрої, маючи в активі виїзну перемогу над Вересом та шосте місце. Колишній клуб Юрія Вернедуба нині на третьому місці турнірної боротьби та випереджає столичне «Динамо». Коли віддаєш клубу 8,5 років, а то й 9, то дійсно, що воно на все життя залишається, тим більше при мені ця команда перший раз завоювала бронзові медалі в чемпіонаті України в 17-й рік. Тому завжди цікавлюся, дивлюся, як грає команда. Зоря Луганська зараз бореться за самі високі місця. Я думаю, вона дійсно показує непоганий швидкісний футбол. Тому ми розуміли, з ким ми граємо. Кривбас розпочав гру першим номером, а кілька кутових на початку змусили понервувати голкіпера луганчан. Також було небезпечно біля подачі з флангів та стандартів, утім «Зоря» встояла, а проявила себе лише на 18-й хвилині, коли Русин приклався здалеку, але набагато вище воріт. Ближче до середини першого тайму луганчани вирівняли гру та частіше з'являлись на половині поля червоно-білих. У цей час лише реакція Кліщука врятувала криворіжців від голу після підступного обвідного удару Мишньова. Ті самі опасні моменти, які можуть робити «Зоря», ми все це нівелювали. Тому ми знали, що вони грають по схемі 4-3-3, дуже добре себе почувають «вісьмерки», як ми їх називаємо, ці вривання в ці зони, в полуфланги. Ми їх добре закрили за наші півзахисники. Центральний – це Приходько і Банада, свою задачу виконали. До перерви Кривбасу довелось більше грати на контратаках. Вже у дебюті другого тайму Кривбас відкрив рахунок. Задрака виконав подачу зі стандарту з правого флангу. Татаркову дотик скинув на Капіча. Ріфет не став пробувати одразу, а прибрав захисника та поклав м'яч у дальню дев'ятку. 1-0. Взяття воріт зафіксувала і система відеоповтору ВАР, після чого через тривогу усі прослідували в укриття. Після півгодинної паузи гра поновилась з моменту біля наших воріт. «Зоря» частіше атакувала, але й наша команда не відсиджувалась в обороні. Ближче до завершення гри луганчани штурмували великими силами, а після однієї з атак оборона криворіжців витримала навалу завдяки бездоганній командній грі. «Зоря» класна і колектив, і команда. Тому три очки взяли – це найголовніше зараз. Відтак Кривбас здобуває вже другу перемогу після перерви на матчі національних збірних, а гості після 4 вікторій підряд навпаки вперше втратили дорогоцінні очки завдяки зусиллям нашої команди. «Сьогодні краще було, ніж наша команда, забила гол. І отак, я думаю, ми недостатньо показували наші качества». 15 квітня підопічні Юрія Вернедуба зіграють на виїзді проти Минаю. Всіх фанатів, вболівальників ще раз вітаю з перемогою. І бажаю самого найкращого, але саме головне, що наша головна перемога попереду, і будемо чекати саму головну нашу перемогу в війні з Росією. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.